Довжину твоїх ногтів, Жуль. Особливо цих два. Піп.
Мамуська моя. Та почекай ти, почекай. Почекай прямо. Може, хватить, Алю? Таки ще будеш пінитися. Щось новеньке. Діло.
дворі. Зараз цей вилетить. Коротше, хай засихає. Так сказати. Якраз хватило штукатурки. Пізнаєш?
Не похоже, що вона вагітна. Ей. Ма- Це Будда. Бронзовий Будда називається.